кочегары мы не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, там и монтажники, вы сотники, да, и с высоты вам шлем привет. Трепал нам кудри ветер высоты, и целовали облака. Слегка на высоту, такую милая ты, уж не посмотришь свысока, свысока. До Львова у галерею Боумена завітала група закарпатських художників «Поп-транс». За їх словами, хоча закарпатського вина вони з собою і не привезли, проте захопили роботи радянсько-ностальгійно-плакатного типу. Це хоча і ностальгія, проте яскраво оптимістична. Вона вводить у «Поп-транс» не гірше за деяке вино. Туда, сюда, а то погибнут в неизвестности, да, моя любовь и красота. Роботи, як бачимо, хоча і базуються на радянській плакатній ідеології, проте є життєрадісними творами, переосмисленими і з гумором, притаманним тільки цим закарпатцям. Да, пускай пройдет на высоте, высоте. Ми так живемо, так працюємо, так бачимо, так споглядаємо. Так. Виставка, вона складена з різних якби шматків, уривочків різних проєктів, котрі відбувалися там на протязі 10 років. Тобто група існувала, і на якийсь час вона припинила своє існування. І зараз ми вирішили просто зібратися, щоб подивитися, як це все буде виглядати. Тобто це ретроспектива.